Промінчик притулився до стіни, маленький блік на сірому бетоні. А взагалі, за мурами тюрми глибока пустка стукає у скроні. Залізні грати, брязкання ключів я знав, що поведуть на гільйотину, і неважливо, вдень чи уночі живцем палитимуть, чи в море скинуть. Я пил землі. Яка у мені суть? Малим на землю став, пішов по тверді. Помру і над землею понесуть і закопають в землю після смерті. Замкнуте коло. Висновки прості, я глина і вода. І море стресу. Якщо немає вічності в житті, то в існуванні теж не бачу сенсу. А є душа. Куди ж подіти гріх? І совість, що конає від розпуки. Я вбивця, злодій. На руках моїх є кров. Куди ж сховати кляті руки? Така шпарина, а потрапив блік, туди, де не буває сонця й часу. Я нелюд і злочинець, чоловік, який в житті не скористався шансом. Прийшли по мене, взяли, повели. Подумав, що востаннє бачу небо, заплющив очі і почув: «Живи! Бо розп'яли Ісуса замість тебе!» Спочатку не повірив. Ці слова змінили вирок Понтія Пилата. Помилуваний. Перша голова вціліла по Христовій благодаті. Та найстрашніше, він поніс мій гріх, я ж знов пішов грішити і страждати. Ні, не вбивати. Лиш в думках своїх злукавити, образити, збрехати. Заплутався і хащами поліз, читав в душі незрозумілі мантри. Він знов промовив: «Я гріхи поніс, минулі й ті, котрі ти зробиш завтра». Я немічний. Узяв Ісус вину, тепер лишилось вірити у нього. Він переміг у мені сатану. Він сила духу, пісня перемоги. Упав тягар без виході, а втім він гірший був, ніж ланцюги і ржаві. По вірі я став чистим і святим. По плоті я злочинець, я Варавва.